В Краснодоні на Луганщині пограбувати банк намагався 15-річний школяр. Вдень хлопець зайшов до відділення та передав касиру записку «Банк замінований, а жінка має віддати усі гроші». Касир одразу ж викликала правоохоронців. Ті перевірили будівлю, але вибухівки не знайшли. Натомість затримали самого грабіжника. У справі відкрили кримінальне провадження, а батькам тепер доведеться оплатити роботу екстрених служб. Деньги мені нужны были, чтобы проделать документы и ехать в революцию. Зачем? На постоянное место жительства.